Так, мальок з риборозплідника потрапляє у Войнівське водосховище. Цього року водну фауну поповнили понад 3 тисячі маленьких рибок з родини карпових. Зарибнюють водойму вже третій рік поспіль. Ідея належить керівництву громади. Ініціативу підтримав місцевий підприємець Олег Рипенько. Ці роки якось більше коропа запускали, але ж багато трави, багато комиша. В цьому році рішили зробити, значить, більше запустити толстолоба і білого амура. Коропа привезли трошки менше. Кількість привезли 300 тисяч. 312, ну, 300 тисяч привезли. Ясно, понятно, що якийсь процент тоді йде, процентів 30-40, ну, 200 тисяч залишиться. Олег Рипенько виріс неподалік водосховища, тож йому не байдуже стан водойми. Тому надає малька безкоштовно. Я сам біля Войновки виріс, є ось тут такий район, так як меблева фабрика колись була. Оце я там, а тут ми, тут пройшло моє дитинство, да, і настав час, що треба заробляти, повишати популяцію рибну, щоб була риба, щоб люди відпочивали, могли на удочку прийти, піймати. Керівництво громади активно проводить інші заходи для збереження балансу водної фауни у водосховищі. Тож спільно з поліцейськими офіцерами громади ведуть активну боротьбу з браконьєрством. Браконьєрів стало менше. Ми це спостерігаємо по кількості риболовних сіток, які ми дістаємо із водосховища. Також хочу зауважити, що за останній рік у нас є 2 провадження, тобто були відповідно спіймані браконьєри, і справи зараз знаходяться, якась справа на розгляді в органах поліції, якась справа вже практично знаходиться в суді. Вітають у громаді інші ініціативи щодо покращення стану водойм, зокрема від юних науковців, школярів громади. Вони також вивчають проблематику Войнівського водосховища, що треба зробити, щоб воно мало гарний вигляд, що треба зробити, щоб було менше зелені, менше фосфатів, менше нітратів. Вони також вивчають це питання. Я чекаю від них пропозиції. Якщо будуть пропозиції, ми обов'язково їх будемо реалізовувати. Зарибнення навмисно проводять саме у найспекотнішу пору року, коли водойма цвіте. Зараз тепло, вода мутна. Під кінець жовтня вода робиться прозрачною, і до того часу вона вже буде грам по 50, по 60, по 45. Уже окунь її не возьме. Риба, за словами фахівців, має не лише промислове значення, а й екологічне, адже відіграє важливу роль в очищенні водойми від водоростей, планктону та інших мікроорганізмів. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN.